Дякуйте Господу, кличте ім'я Його. Серед народів звіщайте про чини Його. Співайте Йому, грайте Йому. Говоріть про всі чуда Його. Хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукуйте Господа і силу Його. Лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Ви – насіння Авраама, раба Його, сини Яковові, вибранці Його. Він – Господь Бог наш. По цілій землі Його присуди. Ти любий, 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 любий,
Боже мій, я на тебе надіюсь. Нехай же я не засоромлюсь. Нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на тебе надіється. Та нехай посоромляться ті, хто на тебе встає надаремно. Дороги твої дай пізнати мені, Господи. Стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони.
з радістю, праведні Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милості повна земля. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завсігди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, нехай це почують слухняні і хай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього, і засяють, і не посоромляться ваші обличчя. Oh,
дякувати Господові та виспівувати ім'я Твоє, о Всевишній. Вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. На десятиструнній, на арфі, на лютні та й гуслах. Бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм. Про діла Твоїх рук я співаю. Зався він силою і міцно поставлений Всесвіт, щоб не захитався. Престол твій поставлений міцно спрадавна, від вічності ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт. Ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль. Та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Свідоцтва Твої певні, а дому Твоєму належиться святість, о Господи, на довгі дні. Yes.
для Господа пісню нову. Уся земле, співай для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його. З дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганими, про чудо Його між усіма народами. Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад усіх богів. Бо всі боги народів – вожки, а Господь сотворив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила й краса у святині Його. Земля, покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчя Його підійдіте зо співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякою, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його роду в рід. Oh,
чекаю від рання тебе. Душа моя прагне до тебе. Тужить тіло моє за тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до тебе в святині, щоб бачити силу твою і твою славу. Ліпша, бо милість твоя над життя, і мої уста тебе прославляють. Так я буду в житті своїм благословляти тебе. Ради ймення твого буду руки свої підіймати. Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Засяй над нами обличчям своїм, щоб ми пізнали дорогу Твою на землі, посеред народів усіх спасіння Твоє. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Нехай веселяться і співають племена, бо Ти правдою судиш народи і племена ведеш на землі. Хай Тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять Тебе всі народи. Земля врожай свій дала,
Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Душа моя, і в тіні твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мене. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить мені добро. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів. Я буду співати тобі між племенами, бо твоє милосердя велике, воно аж до неба. А правда твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над всією землею. Thank you.
Алілуя! Хваліть Господа в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небосводі, хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його за велику могутність Його, хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслах, хваліте Його на бубні та танцем, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алелуя! Слава!